Слава Україні! РУНО в ефірі. 869-й день війни. Володимир Зеленський саме в ці хвилини зустрічається в Вашингтоні з президентом США Джо Байденом. Вже є певні новини. Ви розумієте, що в ці секунди все це відбувається. Ну тому наживо будемо оновлювати інформацію. Байден оголосив новий пакет допомоги Україні. Він деталей жодних не розкрив, не навів, але сказав, що Пентагон трошки пізніше привідкриє взагалі завісу цієї таємниці. Ще одна новина дня сьогоднішнього. Британія дала добро на те, щоб завдавати ракетні удари по РФ своїм, Storm Shadow, власне, своєю зброєю. Жодних застережень, жодних заборон, на відміну від Сполучених Штатів, у представників Великої Британії, нема. І ще є така цікава інформація, це все з військових частин, з військового фронту, я так називаю. Франція, Німеччина, Італія та Польща домовилися про спільне виробництво крилатих ракет. Буде дальність більше 500 кілометрів. Про це медіа вже починають писати. Але з важкої ситуації на турецькому напрямку, який називають же там вторим Бахмутом, второю Авдіївкою, будемо говорити з нашим гостем. Рада вітати. Олег Жданов з нами сьогодні. Пане Олеже, традиційно вечір добрий. Добрий вечір. Вітаю. Якщо впродовж ефіру будуть якісь новини з приводу цієї зустрічі, яку проводять там в ці хвилини, в ці секунди Зеленський та Байден, або особливо якщо це стосуватиметься якоїсь зброї, будемо одразу оновлювати інформацію і давати. Але до питання, чого не вистачає на фронті, тому що це дві взаємопов'язані частини. Те, що вони дають, одразу використовують на фронті, і ситуація гірша або краще, теж в залежності від того, як працюють плідно наші партнери. Турецький напрямок і Куп'янський, вони зараз є одними з найважчих? Так, дійсно. Даже я би сказав, що турецький напрямок перейшов на перше місце в порівнянні з Покровським напрямком. Якщо ще на Куп'янському напрямку там є проблеми, там почала рух, там основу угруповання складає перша гвардійська танкова армія. Це Підмосков'я. Вона, до речі, єдина в світі яка існує саме в такому складі, саме танкова. Вони почали рух, і там проблема на Куп'янському напрямку в тому, що вони тиснуть на всій лінії фронту. І у нас обмежена можливість маневру резервами і вогнем. Ми змушені відбивати атаки противника по всій лінії фронту одночасно. А вони намагаються зосередити усилля на якомусь окремій ділянці. Тобто то з правого флангу, то з лівого, то по центру. І таким чином вони намагаються, найслабкішу ділянку в нашій обороні. Ну там більш-менш ситуація контрольована. На турецькому напрямку там складніша ситуація. Там вони намагаються, там принцип дії російської армії, чи радянської, я би навіть так сказав, коли вони мають певний успіх, тобто десь вони прорвали нашу оборону, вони починають вводити туди свіжі сили. І саме так зараз і сталося в напрямку населеного пункту Нью-Йорк. Вони ввели в бій все, що у них було на цьому оперативному напрямку. Це передчасно, принаймні за даними нашої розвідки, це передчасно, тому що вони планували пізніше вводити в бій ці резерви, які на тому напрямку були. Але ми їх змусили, в цьому сенсі ми їх змусили. І сьогодні вони намагаються наростити зусилля в плані прориву нашої оборони. Але стосовно прориву, стосовно заглиблення в нашу оборону, вони починають буксувати. То допустимо, в минулу добу вони вже прийняли рішення, що треба розширювати вклинення в районі Юрівки населеного пункту для того, щоб уникнути можливих флангових ударів від Збройних сил України. Так що, взагалом, скажу так, що інших резервів більше немає на цьому напрямку, на цьому оперативному напрямку, це перше. І друге, те, що їх наступ почав потрохи буксувати.
Але там є інша історія, пов'язана з тунелем. Я дуже рідко там, ну, формат інтерв'ю розмовного жанру демонструємо якісь там уривки, але повз цього шматка з пропагандистського каналу ми не могли піти, тому що вони досить реалістично демонструють, що вони використовують, як ці тунелі, ну як вони їх там копаючи, я не знаю, цього немає відео, але як використовують, вони демонструють. Давайте ми трошки подивимося і якраз до обговорення, тому що це якраз цей турецький напрямок. Ну що, а це от і є той самий підкоп. Ось тут, між стінами, розстояння десь до 90 см. Ну, можуть розміститися два мене. А где-то вот. Могут разместиться вот два меня. Ну, полтора, может быть. Вот здесь рядом со мной. Вот сейчас покажу. Вот еще оставленные лопатки. Вот именно этими лопатами. И проводилась, организовывалась эта специальная операция подземная. Ну, честно, масштабно. Честно, я вот сейчас нахожусь здесь и просто удивлен. Другие эмоции, конечно, но уместно сказать, наверное, удивлен. Либо такие же эпитеты. Просто такой масштаб колоссальной работы. Фу, я даже не представляю, сколько парней здесь работали. Ну, это война. Че, война – это тяжелая работа. Чем больше ты лучше ты подготовился к выходу, тем скорее уцелеешь. Такой принцип. А это безопасный ход. Вот, и здесь можно так пройти незаметно и сделать, выполнить задачу эффективно. Наиболее эффективно, чем, наверное, в других случаях. Там стався цей прорив, коли вони використали тунель, пройшли повз і вдарили в тил, саме в окопні споруди ЗСУ. Ну, вони не то, що споруди, вони вийшли на поверхню за нашим опорником. Угу. І так виявилося, що вони фактично вдарили зі спини по нашому опорнику. І наш опорник, ну, наші бійці була несподіванка для них і дуже, дуже поганому сенсі цього розуміння. До речі, це вже, наскільки я пам'ятаю, третій. От я не пам'ятаю, де був перший тунель, який вони відрили. Це було в минулому році. І потім була Авдіївка. Каналізаційна, так? Колектор використовували. І от зараз такий же самий тунель. Ну, я вам скажу, що зверніть увагу, наскільки він професійно побудований. Це не саперні лопатки, це маячня. От перший випадок минулого року, тоді була інформація, що вони використовували засоби малої механізації, тобто якісь мотоблоки чи якісь там прилади, які або бурили породу, або там дробили її. От. А потім вони її відвозили на відвал. І ще одна інформація, яка для мене даже стала несподіванкою, я періодично спілкуюся з засобами масової інформації в Ізраїлі, в тому числі теж з їх аналітиками, воєнними експертами. Так от вони сказали, що Хамас будувати тунелі навчили російські будівники метрополітену. Угу. Так що у них, я так розумію, досвід будівництва таких тунелів існує. Єдине, що може не вистачати російській армії, це кількості сили засобів. Можливо, саме тому Путін в Північній Кореї домовлявся саме про інженерні війська. То, що йому була потрібна копальна сила. І ще от була характеристика, я дивився. Так, у нас трошки зі зв'язком. Давайте перенабирати. Ну, тут такий ланцюжок, ви бачите, що терористичне угрупування Хамас почали росіяни. Самі росіяни це вміють і потім потребували сил та засіб, живої сили в тому числі, можливо, в Північної Кореї. Це не один експерт говорить, і на це були попередження, що інженерні там війська, інженерні частини, якщо північно-корейці сюди приїдуть на війну, то вони будуть саме в такому складі. Ну, такий ланцюжок вибудовується, і я так розумію, що пан Олег, ну, теж притримується тієї точки зору, що коли Путін літав до Кім Чен Іна, він якраз і домовлявся про таку стратегію і отримав згоду. Так, і ще одна така ремарка. Я дивився інтерв'ю нашого військового, він сказав, що вони, ну, росіяни риють набагато більше і в обсягах, ніж наші війська.
От він каже, що наші там можуть обладнати там якийсь опорний пункт, ну, якісь оборонні окопи для оборони, то росіяни за той же самий час можуть вирити там цілу позицію відділення. А з чим це пов'язано? Тобто, з кількістю? Ну, він каже, що вони як кроти, вони копають денно і ношно, незважаючи на обстріл, незважаючи на загрозу. Ну, вбили, інший прийшов копати. Цього відкинув мертвого і копає далі. І тому дивишся, там каже, доба дві проходить, а у них вже там 100 метрів траншеї, і вони вже починають рити в цій траншеї нори там і решту. Тобто у них виробнича спроможність дуже висока в плані обладнання оцих, цих тунелів, цих взагалі в інженерному плані обладнання окопів і решти. Ну, в принципі, в радянській армії це було те ж саме. Теж ми копали, і якраз ми, ну, якби молодість пройшла, і артилерія. Всі вогневі позиції ми обладнували вручну, лопатами. Угу. І коли, до речі, один раз начальника кафедри інженерної підготовки військ ми спитали при бюджеті в 9 мільйонів рублів Хмельницького артилерійського училища, чому не купити екскаватор, він сказав, дешевше купити лопати для вас. І ви все викопаєте. От приблизно так. Це дуже я вам скажу так, що це може стати дуже серйозною проблемою для нас. Тому якщо що це нова як можуть... техніка, да, заходити в тил і бити? Так, от тунельна війна, ну, це буде дуже, дуже складний. Якщо цей етап розпочнеться, це буде дуже складний етап війни. І зверніть увагу на обладнання цього підкопу. Він повністю обладнаний кріпежним лісом. Тобто там не буде обвалів, і навіть якщо поки артилерійський снаряд не проб'є його майже наскрізь і не вибухне в самому тунелі, то обвалити його буде дуже важко. Угу. А ще згадуючи, коментуючи, коли вони позичали або зараз запозичує досвід Північної Кореї про те, що вони ховали якраз в цих підземних тунелях, самі ховалися, по-перше, від нальотів, по-друге, там зброю. Ну, невеликокаліберну, не зрозуміло, що не танк туди можна засунути. Все це якраз і використовують росіяни або можуть використати? Так, абсолютно вірно. До речі, тоді Сполучені Штати і помилилися в плануванні вогневого ураження північно-корейських військ. Тому що Сполучені Штати зробили ставку на авіацію, а ті пішли в ці тунелі під землю, і авіація нічого не змогла зробити з цими підземними тунелями. Так що для це може стати викликом для наших сил оборони. А як тоді з цим боротися? Ну, тут треба покладатися більше на розвідку. Можливо, будуть розроблятися якісь ехолоти, які будуть виявляти пустоти на під землею. Це перше. Друге, аеророзвідка повинна відслідковувати відвали землі. Такий обсяг землі не можна просто так сховати. І якщо його вивозять і відвалюють, то помітно, що особливо сьогодні, особливо влітку, коли зелена трава і тут з'являються купи земляного відвалу, це вже зрозуміло, що десь іде копання. Я думаю, що наші підрозділи безпілотних літальних апаратів повинні виділити це як один із напрямків ведення розвідки. І, в принципі, враховуючи їх досвід, як вони вміють визначати бліндажі, схованки, залітати туди, то я думаю, що нам досвіду повинно вистачити для того, щоб почати боротися із такими тунелями. Но це тільки в випадку, якщо це буде приймати більш масовий характер. Поодинокі випадки ми... Ну, зрозуміло, що буде виявити дуже-дуже важко. Ну, тобто, якщо це не системно, то це дуже складно з цим, якби, правильною там системою боротися. Але от ви кажете, бачите, от зафіксували один поодинокий випадок, ну і скільки, я зараз добираю слова, неприємностей це принесло, розумієте? Ну, це втрата, я навіть не про територію, а втрата життів, здоров'я. Ну, так фактично оцей виступ чи прорив вглиб нашої оборони в напрямку Нью-Йорку, ну, в більшості пов'язують з появою цього підкопу і що вони вийшли в тил нашим військам
І наші війська були змушені залишити ці позиції. І далі, бачите, у нас на сьогоднішній день у нас обмаль сили засобів, і навіть вже пройшло скільки більше тижня, а ми навіть не ставимо питання ліквідації цього виступу. Ми просто організовуємо оборону по тій лінії фронту, яка утворилася в результаті цього вклинення російських військ в нашу оборону. Ну, продовжуючи тему таких важких ділянок фронту, намагання окупантів зайти або вийти на лівий берег річки Оскіл. Наскільки це несподівано для нас теж? Ні, це очікувано. Просто це було питання часу, коли почне. До речі, якщо я не помиляюся, це третя спроба почати масштабну операцію по виходу на лівий берег річки Оскіл. І прикритися оцим самою річкою, цим каскадом водосховищ, прикритися як перепоною для того, щоб зайняти лінію оборони по лівому берегу і себе унебезпечити від можливих контрнаступальних дій наших військ. Це було в 23-му році, потім восени вони спробували, і от зараз третя така спроба, масштабна спроба, коли вони намагаються. Пам'ятаєте, ми говорили, на Борову вони тоді дуже сильно прорвалися, щоб перерізати наше угруповання навпіл. І потім і оточити на лівому березі, оточити наше угруповання навколо міста Куп'янськ. Куп'янськ-Вузловий, він там на лівому березі розташований. Так що для нас це не було несподіванкою. Генеральний штаб це бачив, це знав. Я сподіваюся, що були застосовані міри для запобігання чи для зустрічі цієї чергової спроби відновити наступальну операцію. А до ще одних новацій, до яких вдаються росіяни, щоб ефективніше там вбивати, знищувати нас, є у нас ще невеличке там 10-12 секунд відео. Повідомляють, пишуть, що це Каспій. Наскільки верифіковане відео? Давайте подивимося, і потім, в принципі, до суті питання я поясню, що я маю на увазі. Зверніть увагу на висоту прольоту ракети. Ракета на нас. Ракета, йомай, вон вона одна. Де? Вот. Йомайо, вот вторая. Это что за фигня? Це 8 липня, ви розумієте, що кілька днів тому, що це рибалки, ситуація рибалки, спостерігають проліт російської ракети «Калібр». Наскільки це низько, тобто вони, це ж, я так розумію, не штатна висота польоту, це вони уникають засобів ППО, щоб їх не помітили, не моніторинг не спрацював, ну і потім якби не збили. Це ж теж щось нове? Ні, це штатний політ крилатої ракети. Справа у тому, що крилата ракета заздалегідь вона вироблялася чи конструювалася саме для того, щоб йти на наднизьких висотах, буквально 10 метрів над поверхнею землі. І, до речі, її особливість в тому, що вона здатна огибати рельєф місцевості, тобто повторювати його. Тобто висота незмінна, і в залежності від рельєфу вона або піднімається, або опускається. Ну, до речі, там от з цього відео там одна ракета не долетіла. Їх дві летіли, одна там, ну, мабуть, втомилася, як казав один наш політик, і вона впала. Це район Калмики. Там знайшли впавшу ракету, на жаль, вона не вибухнула, а просто впала і розбилася о землю. А друга полетіла далі. Я, ну, більшість 8 липня... Вранці під час цієї атаки одна з ракет пролетіла буквально над кровлями наших будинків, от де я мешкаю. Просто ми думали спочатку, що літак, а потім зрозуміли, що літак так низько не літає, і звук не настільки потужний, як від літака. От, так що одна з ракет пролетіла, і це її штатний режим. До речі, згадайте крейсер «Москва». Угу. Наші «Нептуни», вони йшли, як казав, по-моєму, пан Коростельов в одному своєму інтерв'ю сказав, що вони йшли майже по гребням води, фактично торкаючись води. Чим нижче, тим непомітніше. На жаль, в цьому особливість крилатої ракети. Добре, потім вона перецілює, вона як набирає висоту? І... Вона робить горку, перецілює, вона піднімається вверх, перевалюється і під кутом 60 градусів, приблизно плюс-мінус, вона атакує ціль
на максимальній швидкості. Там вже йде майже свободне падіння, вона набирає швидкість, тільки рулі утримують цю ракету на ту точку, в яку, координати якої введені. До речі, відео, яке сьогодні є в тому числі доказовою базою, що це була ракета Х-101, яка вдарила по лікарні Ахмадід, вона саме так і заходила. Вона заходила на ціль під кутом 60 градусів з максимальною швидкістю. Так діє крилата ракета. Одну крилату ракету збили от під час, коли вона робила горку над Києвом. Я не знаю, де впали уламки. От, просто знову ж таки був свідком, як відпрацювала наша ППО і збила цю ракету. Ну, тут у нас у Києві... У нас тут у Києві, ми всі знаходимося в Києві. Повітряна тривога, зараз ви бачите. Ну, це і навіть насправді не дивина. Сьогодні раз по раз лунала, та й всі інші дні, зокрема, також. Це просто як такий невеличкий штрих до ситуації, що відбувається. Про війну, про ракети, як вони летять, ми якраз і говоримо під час того, як лунає повітряна тривога. Це зроблено... До речі, тут шахеди, не ракети. Тут група шахедів наближається до Київської області. Так що. Від цього тут, спокійніше хоча... не стало, пане Олеже. Так, я розумію, що спокійніше не стало, тому що... Шахет точно так же, його дуже важко спіймати. Він хоч і гучний, але він менший за ракету і він менш помітніший, ніж сама ракета. Повертаючись до цього штатного польоту ракети, це ж все зроблено для того, для або унеможливити, або ускладнити збиття. Так, я так правильно розумію, що вона йде на надмалій висоті, наднизькій? От, до речі, дивіться, вона ховається в складках місцевості, вона може йти між штучними перепонами, відпрацьовується, маршрут прокладається заздалегідь, він програмується, ну, точно так же, як на навігаторі в машині. Тільки тут враховується рельєф місцевості, вибираються низини, вибираються русла річок, щоб вона йшла так, щоб її не було помітно. І таким чином закладається маршрут, і ракета починає свій рух. До речі, це коли після вгоди холодної війни, коли почали розробляти оці крилаті ракети, швидко перемкнулися всі гонка озброєнь на крилаті ракети, і тоді постало питання, як їх виявляти. Тому що чим ближче до землі, тим більше фоновий відбиток радіолокаційних хвиль, і РЛС не бачить цієї ракети. І ось тоді, після того, як зрозуміли, що треба щось нове, спочатку почали піднімати радіолокаційні станції на панівні висоти, а потім в систему протиракетної, протиповітряної оборони включили авіацію. І от тому ми кажемо, що сьогодні, допустимо, ті ж самі F-16, які нам, мабуть, скоро дадуть, то вони є елементом системи протиповітряної оборони для виявлення і знищення, перехоплення от таких от крилатих ракет. Тому що літак з повітря бачить цю ракету, для нього проблем немає зверху. От. Він або наводить свої бортові РЛС, він або наводить протиракету з пускової установки, або він сам бере цю ракету за ціль і знищує її, як звичайно, повітряну ціль. Ну, пане Олеже, поки ми з вами тут в прямому ефірі, тут у нас сталася комбінована атака до шахедів. Ну, принаймні, моніторингові пабліки, фіксуючи ракети. Дві крилаті ракети з Курської області на Сумщині, курс пишуть західний. А курс змінили, поки я вам це зачитувала, летять в бік Київщини, тому що фіксується активність стратегічної авіації, моніторинги, наче Ту-95. Так, і тут постає питання, що, по-перше, ну, від Британії це рішення, це неофіційно прозвучало, тому що це Зеленський озвучив, він вперше зустрічався з новообраним прем'єром Великої Британії, що рішення це є.
дала добро на ракетні удари, що вам там подобається, легітимні військові там воєнні цілі, можете бити. З іншого боку, я сьогодні лише натрапила на такий довжелезний список аеродромів, які Російська Федерація використовує активні аеродроми для ударів по Україні. Це не лише Енгельс. Там такий перелік, мені здається, ще будуть наступні 5 хвилин просто це зачитувати. Роботи неміряно. І вони знають, що все це активні ворожі точки. Я з приводу Сполучених Штатів. І все одно, а бийте, давайте оце прикордоння 40 кілометрів, там, де артилерія. Логіки я в цьому не бачу. Я розумію, що велика частка політики. Але як тоді можна туди дістатися? Ну, тоді ніяк не можна дістатися. Тільки за наявності. До речі, або за наявності, знову ж таки, повертаємося до F-16. Так. Ні, ну звук у вас є, я поки... Знову ж таки, повертаємося або до F-16. Чому? Тому що, допустимо, в арсеналі F-16 є ракети від 180 кілометрів і аж до 900 кілометрів в бойовому арсеналі входять. Тому, до речі, передача F-16 просто буде вимагати від Сполучених Штатів зняття обмеження на дальність досяжності цих ракет. Або немає сенсу, вони обріжуть бойові комплекти, і тоді що ці літаки зможуть зробити? Просто літати у повітрі і демонструвати свою присутність? Так що це втрачає сенс їх застосування. От. А так, в принципі, ракети є. До речі, Великобританія ніколи не забороняла застосування. Ще і минулий попередній міністр оборони Великобританії, коли передавали Storm Shadow, ще перший, він сказав, що ви, будь ласка, можете застосовувати на власний розсуд. І він, до речі, це заявив не нам, а в інтерв'ю, якому я не пам'ятаю, західному ізданню, може, британському. Зараз це просто підтвердили. Але Storm Shadow, ну, дає він 200 кілометрів, 180, принаймні, ну, хоча б це максимально, що ми можемо вижити з цієї ракети. 250 максимальна дальність, 50 кілометрів безпечне віддалення від кордону України, щоб не попасти в зону дії російської ППО. От. Ну і десь 180-200 – це дальність ураження вглиб території Російської Федерації. Ну тут же проблема не в тому, що Британія дозволила, і ми зараз там Storm Shadow піднімемо і почнемо бити. Тут же проблема, ви ж бачите, хто законодатель МОД, скажімо так, це Білий Дім. Точно так же, як це було з артилерією, точно так же, як це було з танками, точно так же, як це було з ракетами. І поки і зараз твориться авіації. Поки Джо Байден не оголосить, що так, передаємо літаки, до тих пір, я думаю, літаки не будуть передані. Те, що Блінкен сказав, що пан Блінкен сказав, що літаки зараз передаються, це нескінченний процес, це не конкретика. А як же так, от, пане Олеже, а як же так кажуть, а 16 вже на підході, на підльоті, ось влітку вони будуть... Так, а уявіть собі, якщо вони пішли пішки через Вашингтон, ну, то коли вони прибудуть? І скільки можна проводити передачу? Від Данії і Нідерландів до, допустимо, цього, до України. То можна нескінченно довго проводити. Так що на сьогоднішній день це не конкретика. Конкретику може сказати тільки Джо Байден. От повірте, якби Джо Байден в своїй промові сказав, що ми передаємо найближчим часом літаки F-16, то за тиждень-два вони були тут. Ну скільки літаку від Нідерландів летіти до України, якщо він ще й має можливість надзвукової швидкості? Годину, ну дві від сили. І він тут. Технічний персонал в червні тут. Пілоти, перша група, по-моєму, 12 пілотів в травні вже закінчили навчання. Зараз проходять там допідготовку в європейських центрах. Так що, ну, тут питання дуже таке, суто політичне, я би так висловився.
Угу. Але не суто політична, а суто практична. Я повертаюся до наших можливостей, все ж таки, ми їх демонструємо, там, ці аеродроми. Тому що це найважливіше. Там заводи були по виготовленню, пам'ятаємо, ще безпілотників. Енгельс, 2, і тут днями українські дрони атакували випробувальний полігон Капустін-Яр. Хай вас не дивує глядачам, що він так називається, що начебто це смішно. Це не смішно. Це полігон, який насправді він активний, його використовують. І на об'єкті працювали там з балістичними ракетами. Так от, у нас є такі, ну, здавалося б, дешеві, все в порівнянні, так? Коли ми говоримо про суму там балістика, авіація, дрони вразили. Здавалось, ППО не прикриває навіть такі найважливіші для них. Вони ж розуміють, що і де вони використовують. Це ось Білгород можна не прикривати. Як вони кажуть, Шмякіна, Шемікіна. Ми самі вам роздамо, ви маєте самі мешканцям піклуватися про свою безпеку. Ну, ось придумайте там щось. А на такі об'єкти, ну, вони ж мають там щось закривати, ну, здавалось, по логіці. Але ні. Так, справа в тому, що вже... Трішкін кафтан, він же ж маленький. І як його не тягує, все одно він не налазить. Справа в тому, що кількість засобів ППО, вона зменшується. Ми постійно їх знищуємо. І вони змушені. Є навіть інформація, десь декілька тижнів тому була інформація, що навіть з Москви знімають комплекси, такі як С-500, він експериментальний, він, до речі, не серійний. Досі у них там, якщо є один дивізіон повного комплекту, то це добре. І вони його куди перевели? Вони його перевели в Крим, в Керч, на охорону Керченського мосту. Ми тут же його вразили. Те ж саме відбувається і тут. Вони, можливо, залишають там якісь розрахунки тактичних розрахунків чи засобів протиповітряної боротьби. До речі, це дуже багато відео, яке викладають мешканці Російської Федерації стосовно атак дронів, то там чутна стрільбу зі стрілецької зброї. Максимум з крупнокаліберних кулеметів. Це дійсно говорить про те, що засобів ППО не вистачає, і вони знімають їх з інших об'єктів. І рахують, чим далі від кордонів України, тим менше загроза для цих об'єктів. Вони сподіваються, що ми туди не дістанемо. Угу, я зрозуміла. Зараз повторюю, що триває в Києві повітряна тривога. Всі про ракети, насправді, тут говорять, які летять попередньо. Це калібри з Каспійського моря. Ну і повертаємося до відео, яке ми демонстрували там 12 хвилин, що це пролітало. Попередньо казали, що це Каспій. Вочевидь, звідси і треба щось цим робити. До безпекових угод. Україна підписала їх 23 двосторонні безпекові угоди. Сьогодні от з Румунією теж безпекова угода. Всі так говорять, що це щось значуще. Воно має якусь, ну, от вартість практично. Що це нам може давати? Крім того, що Румунія пообіцяла ще один Петріот, крім того, що вона буде допомагати з інструкторами для F-16, все це потрібно, це я розумію. Але це можна, могло бути і паралельно з угодами. Що угоди нам дають конкретно війні? Угоди, вони більш економічні. Вони до безпеки, в принципі, мають такий непрямий вплив, uh-huh. скажімо так. Це економічні угоди про співпрацю в оборонній сфері. Отак вони називаються, ці угоди. Там про безпеку не йдеться. І, до речі, вже деякі країни почали ці угоди застосовувати на практиці. Ну, наприклад, Данія вже на підставі цієї угоди купила у нашого оборонпрому 18 САУ «Богдана». В червні був заключений контракт, і через декілька місяців всі 18 САУ будуть виготовлені за контрактом з Данією. І Данія передасть ці САУ Збройним силам України. Тобто вони вирішили по цій угоді проводити прямі інвестиції в наші військово-промисловий комплекс. Данія, до речі, закликала інші країни поступати те ж саме. От. А так, в принципі, це співпраця в оборонній сфері. І, до речі, ну, контракти довгострокові, вони всі розраховані на 10 років.
я так розумію, з подальшою можливістю пролонгації цих контрактів.